19 січня мали місце на вулиці Грушевського та закликали учасників таких акцій припинити силове протистояння з працівниками правоохоронних органів. Звертаюся до жителів міста Києва та інших учасників масових зібрань. Прошу вас не йти за тими, хто закликає до насильства, хто прагне спровокувати розкол між державою і суспільством та хоче вкинути український народ у горнило масових безладів. Я з розумінням ставився до вашої участі в масових акціях. Висловлюю готовність вислухати вашу позицію та спільно знайти шляхи розв'язання існуючих протиріч. Але зараз, коли мирні акції проростають у масові безпорядки, супроводжуються погромами та підпалами, застосуванням насильства, я переконаний, що такі явища несуть загрозу не лише для громадськості Києва, а й всієї України. Я впевнений, що саме ви, як ніхто інший, розумієте, що ми повинні разом намагатися зберегти нашу державу, примножити її силу, авторитет і можливості. Хочу зазначити, що докладу всіх зусиль, щоб забезпечити громадський порядок, захистити права мирних громадян і буду використовувати всі правові та інші передбачені законами України методи для гарантування громадського спокою і безпеки всіх наших співвітчизників. Я переконаний, що ви мене почуєте і підтримаєте у зусиллях зупинити протистояння, яке спровоковано тими, хто ціною людської крові хоче боротися за владу. Лише мирний шлях, важка праця, єдність народу і наша цілеспрямованість на побудову в Україні високих стандартів життя людей приведе нас до успіху. Війна, руйнування, насилля зруйнують Україну. Я закликаю до діалогу, до компромісу, до спокою в нашій рідній землі. Вірю в народ України, впевнений у мудрості наших людей і готовий служити державі і людям вірою і правдою, доки вистачить моїх сил і довіри народу. Я ж поки не вів.